Я думаю, що ми почнемо із того, що відбувається на півдні, тому що офіційної інформації дуже мало, а хто, як не Верховний Головнокомандувач, може нам розказати те, що можна розказати. Чи йдеться про контрнаступ, чи це якась така контратака лімітована? Да? Скільки кілометрів змогли Сили оборони відвоювати? Да? Що б ви могли про це сказати? Багато деталей не буду казати, якщо можна. Але щось все-таки вам скажу, ви ставите це запитання. До речі, мені ще ніхто не ставив ці запитання. Так, тому через те, що ви перша, я вам відповім. Не всі плани, але важливі були кроки, вони безумовно для більш ширших планів. Але я можу сьогодні вітати нашу армію передусім, всі сили оборони безпеки, безумовно. На сьогодні 300 кілометрів звільнено. Це дуже багато кілометрів. Я і команду вітаю, командування вітаю, і безумовно військових. І просто, що можу сказати, вони молодці. Там дуже непросто, і погода змінювала темпи просування. Нам відомо, що середня ланка русських боїться доповідати до сих пір, що там у них відбувається. Вони навіть не уявляють, як це може бути. Тому що на їх картах там це територія, яку вони контролюють, а якщо чесно, вже ні. Ну, на Діпстейті там теж мало. Мало хто знає, що відбувається, це правда. Чи ця операція, чи рішення стосовно неї було прийняте після того, як сталося відключення Старлінку у російської армії? Ні. Це до цього було. Це речі не пов'язані. Але чи Сили оборони використали цю ситуацію, проблему? Безумовно, проблеми з старлінками, які є у русських на сьогодні, використовуються нашими силами. Наскільки серйозними є проблеми в українській армії зі старлінками? Тому що воно ж там все, я так розумію, було виключено, да, і потім десь підключалося. Там є проблеми, є виклик. Я просив міністра оборони робити все, тому що він має відношення до цифровізації, до зв'язку. В принципі, я просив його робити все, щоб у наших хлопців не було проблем, але виклики є. Наскільки серйозні? У русських серйозніше набагато. Окей. Ви сказали, що ось ця операція, яка відбувається зараз, це частина більшого плану. Да? Ви могли б про це? Не можу сказати. Бо всі плани не дуже хочеться. Це ж не про те, що повинен бути успіх або ні. Це дуже важливо, щоб деякі речі робилися тихо, тому що все це для захисту держави. Ми з вами попереднє інтерв'ю робили у травні 24-го року. Якраз тоді відбувся російський наступ на Вовчанськ. І ми в тому числі говорили про можливість нового українського контрнаступу після того, що не вдався в 23-му році. Зараз такий контрнаступ виглядає малоймовірним. Чи може Україна, чи коли Україна сподівається зупинити те просування росіян, яке відбувається вже достатньо довго? Кожного дня працюють над тим, щоб стабілізувати ситуацію в тому чи іншому напрямку. Ми бачимо з вами, що в Куп'янську це вдалося. Не можу вам сказати, наскільки остаточно, але тим не менш ми контролюємо місто, і там є успіх Збройних сил, і Національної гвардії, у всіх сил. Там це вдалося на сьогодні. Зараз виклики на півдні, ви прекрасно їх знаєте, під ударами є і можуть бути далі такі міста, як Запоріжжя. Тобто ніхто не змінив тактику щодо Запоріжжя, Дніпра, Херсону, Харкова, я маю на увазі русських. Ніхто тактику поки що не змінював. Ми дуже добре попрацювали в напрямку Суми. Там не бачимо сьогодні можливості русських щодо просування. Ми працюємо і робимо все, щоб в Чернігові, в Чернігівському напрямку не було також викликів. Зараз на півдні, як ви згадали, я в принципі прокоментував це,
робити все, посилювати, поповнювати бригади. Трішки більше часу на тренування. Дуже хочеться, щоб більш досвідчені, більш навчені військові потрапляли на фронт. Безумовно, над цим всім працюють. А є у вас ну, якась, знаєте, як зараз люблять казати, таймлайн, да? От що ми там маємо план до такого-то часу це просування зупинити? Ну, питання, якщо чесно, залежить безумовно прямо від військових і також від посилення сил безпілотних систем. Дуже сильно залежить від сьогодні навчання операторів додаткових. Ми цим займаємось, ми нарощуємо. Дуже сильно залежить і від навченості і тренування росіян, кількості знищення агресора. Якщо ви знаєте, 35-30 тисяч в середньому, починаючи з грудня, ми почали знищувати ворога. Ціль. Це загиблі і поранені, правильно? Так, але це важко поранених і загиблих. Тобто це безповоротні, ми говоримо. Тобто кількість загальна вона більша. Є різні причини, чому вони потім не повертаються на поле бою. Ми говоримо безповоротні, так. Загиблі або важко поранені. І ми бачимо мінус 10 тисяч. Тобто, коли йде у них мобілізація 40, 43, 44 тисячі на місяць, йшла донедавна. Так, і коли вони втрачають 30-35 тисяч, і я це пояснював, що це не значить, що у них залишається плюс 10 тисяч, тому що 40 тисяч є поповнення, у них є свої СЗЧ, як, в принципі, і у нас є СЗЧ, у них є свій відсоток СЗЧ. І також не всі 43 цих тисяч потрапляють на першу лінію фронту. Ми бачимо зараз мінус 10 тисяч, мінус 8, мінус 10 тисяч в середньому на місяць їх військо, їх контингент, який знаходиться на території України і воює проти України. Якщо буде збільшуватись кількість знищення особового складу росіян, це також буде впливати і на те просування, про яке ви говорите. Сьогодні, як ми поміряли, одна людина 156-158 кілометрів. Вибачте, 1 кілометр. Да. 1 кілометр, вартість його 157 вбитих, 200-х русських. Приблизно ось таке у них просування. Завдяки південному напрямку, те, про що ми говорили, завдяки нашому просуванню, в цьому році вже в середньому ми менше втрачаємо. В минулому році ми втратили десь 4200 або 4300 тисяч кілометрів за 25 рік. Узагальнено втратили. А в цьому році ми сьогодні бачимо, що січень-лютий зовсім інші цифри, тому що ми відновили положення біля 300 кілометрів, як я сказав. Хотіла б спитати про міжнародну підтримку. Після повернення Дональда Трампа у Білий дім американська допомога для України дуже сильно зменшилася. Да? Чи зараз Сполучені Штати ще взагалі надають будь-яку військову допомогу, крім того, що закуповується у рамках програми ПУРЛ? І чи вони продовжують надавати, зокрема, розвіддані? Розвіддані продовжуємо ми отримувати від американців і від європейців. Зараз питання про Сполучені Штати на тому ж рівні. Ми продовжуємо отримувати по програмі Pearl те, на що є у нас замовлення, саме у нашої армії. Скажу відверто, були моменти, коли гроші приходили трішки пізніше. І тут подякувати треба американцям щодо деякої номенклатури. Вони постачали в незалежності в моментів приходів траншів їм. Постачали. Були моменти уповільнення. Це також правда. Щодо ППО, щодо ракет, просто їх
не вистачає в світі, на жаль. Ліцензування сьогодні вже має Німеччина, і до цього ми розуміємо, мала Японія на виробництво відповідних ракет. Ми б хотіли мати, поки що не маємо. Це те, що могло би дуже прискорити. Що стосується порівняння допомоги, так, допомога безкоштовна, її майже немає, хоча Конгрес проголосував 400 мільйонів, якщо ви бачили, додаткової допомоги для України. І, чесно, американці давали нам енергетичний пакет. Пакет підтримки. Це була, в принципі, це donation. Тобто це вони допомагали. Ось така є допомога на сьогодні. Президент Франції Еммануель Макрон недавно заявив, що Україна зараз отримує 2/3 розвідданих від Франції. Чи це означає, що 1/3 надходить від Сполучених Штатів? Я не знаю точні цифри. Ми точно отримуємо від Франції і інших європейських держав розвіддані такі, на які у нас є запит. І ми отримуємо розвіддані від американців на рівні, який був весь цей час. Тобто публікації про те, що начебто американці перестали давати розвіддані стосовно цілей на території Росії, це неправда? Я би не так би сказав. Американці нам дають інформацію. Американці завжди давали нам багато інформації, але не всю, яку хотіли наші Збройні Сили. Збройні Сили України. Тобто тут не можна їх звинуватити в чомусь. Наприклад, щодо атак на нас, щодо попереджень, будь-яких круїзів, місяць, балістик, дронів, тощо, ми отримуємо інформацію від партнерів. І від європейців, і від американців. Є, я б так сказав, були запити у нас щодо далекобійних цілей. Я не можу це порівнювати зараз з тим, що було раніше. Чому? Тому що у нас і раніше не було відповідної зброї, такої, свого виробництва. Тобто весь час щодо деяких цілей ми не завжди все отримали. Це правда. Але я не хочу, щоб це звучало, скажімо так, як звинувачення. Ми на тому самому рівні маємо відповідь щодо таких цілей. В якому стані знаходиться підготовка ось цього міжнародного контингенту для України? Є угода стосовно кількості, тому що були така напівофіційна інформація стосовно того, що Франція і Британія можуть надати близько 10 тисяч. Виділити по бригаді. Так. Бригади, вони різні бувають. В нашому розумінні це до 5 тисяч – це одна бригада. В нашому розумінні це так на сьогодні. Британія і Франція, вони офіційно, коли ми підписували нашу декларацію з усіма учасниками коаліції охочих, ми розуміємо, що ці дві країни вже готові надати бригаду по бригаді. І також є сигнали від інших деяких держав, які готові будуть щодо посилення України своєю присутністю на рівні також контингенту. А є цифра? Немає цифри цієї. А чи є якась інформація стосовно того, де все-таки ці військові будуть базуватися? Я так розумію, що якщо говорити про авіаційну складову, то йдеться про літаки, які будуть розташовані у сусідніх з Україною Так пропонують. Так. А стосовно того, де будуть ті самі boots on the ground, про які стільки говорили, це, очевидно, не перша лінія оборони, я так розумію. Але це Львів, умовно? Чи це... Ми пояснюємо нашу позицію. Тут питання, ми не ділимо нашу країну на схід і захід. Ми говоримо про ризики, де можуть бути ризики, де є лінія фронту. Ближче до лінії фронту ми хотіли би бачити контингент. Тобто, умовно кажучи, поляки не підтверджували свою присутність, наприклад. Але якщо б Польща запропонувала б свою присутність і запропонувала б бути у Львові, то для нас, нам це не потрібно. Тобто ми так не працюємо.
Да? Тут краще, щоб Польща тоді мала можливість здавати свою логістику для літаків, для ППО. На кінець ми би прийшли до питання, коли з території тієї чи іншої держави, яка є сусідньою, до нас могли би збивати військові повітряні цілі, якщо щось так станеться. В цьому ми більш зацікавлені. Що стосується континенту, безумовно, на першій лінії ніхто не хоче стояти. Безумовно, українці хотіли би, щоб на першій лінії з нами стояли наші партнери. Я думаю, що це логічно. Да. Наприклад, коли я говорив про першу лінію і говорив, наприклад, якщо говорили ми про Польщу або про наші балтійських сусідів, я говорив, що окей, якщо перша лінія, я розумію, що ви зараз не готові з відповіддю, але в принципі, якщо ви говорите, що Білорусь є такою самою загрозою для ваших країн, як Росія для нас, то чому тоді на кордоні з Білоруссю, я маю на увазі Україна, Білорусь, чому тут на першій лінії не стояти вашим військам? Там немає такої небезпеки, але для нас важливо, що ми там маємо партнерів, на яких розраховуємо. І тоді свій сильний контингент, своїх сильних військових ми можемо розташовувати на іншому напрямку. Або Що сказали? поки що нічого. А чи Україна, ну я думаю, що напевно ж повідомила партнерам, скільки за українськими оцінками потрібно мати військових у такому континенті? Ну, залежить від, чесно, певної технічної складової. Наприклад, коли ми говоримо бекстоп від Сполучених Штатів Америки, це не значить, що вони своїми військами обов'язково в великій кількості мають бути присутні. Ні, є ППО, є координація, є розвідка, є готовність з повітря підтримати тощо. Тобто це сильні гарантії вже, в принципі. Тобто питання навіть не в кількості людей. Хоча це точно не буде мішати. Ну, бо якісь цифри такі називали, знаєте, від, по-моєму, 15 тисяч, які більш-менш реалістично зібрати, і до там, по-моєму, ви колись говорили, що 200 було б непогано. Да? От, Ні, де... 200 навряд чи я говорив, хоча все могло бути. Ну, я не бачу, що це може бути контингент там 100 тисяч, наприклад. Я не дуже в це вірю. А 50? 50 – це непогано дуже. Це правда дуже непогано. Але ж знов таки, якщо ми порівнюємо, наприклад, в морі стояло би десяток серйозних військових кораблів, плюс наші морські дрони, а кораблі були б від партнерів, то іноді може не кількістю людей, а кількістю літаків можна підтримати, або кількістю кораблів тощо. Тобто питання від цього залежить. Чи є погодження, підтвердження від партнерів того, що їхні війська, які, ймовірно, тут будуть знаходитися, що вони готові воювати, а не просто стояти? Немає такої відповіді. І, безумовно, я думаю, що всі бояться відповідей таких, і всі бояться таких запитань. Ну, всі переживають, тому що, коли ми розмовляємо про це, я ставлю такі питання. Питання ж в будь-яких гарантіях безпеки. А що будуть робити партнери, якщо? Або коли? І поки, на мій погляд, якщо цього немає формалізованого на папері, ми з вами можемо просто дискутувати на цю тему. І, на мій погляд, відповідь сьогодні рано давати, і відповідь повинна бути юридичною в документах. Це важливо для України, це важливо для партнерів, який у них мандат, як будуть діяти їх військові у разі небезпеки. І це дуже важливо, на мій погляд, для русських. Вони чітко повинні знати, якщо це написано в папері, що це буде так, значить це буде так. До речі, про русських. Таке враження, що всі ось ці переговори результатів не дають. Да? Тому що перемир'я немає, питання територій не вирішене.
складається враження, що принаймні українська сторона, хоча, можливо, і Росія, да, бере в них участь ну так, головним чином, щоб не дратувати президента Трампа. Це так? І це не так. Ми беремо участь, тому що ми підтримуємо мирний трек, ми хочемо закінчення війни, а ми точно підтримуємо інфраструктуру, поки яку організовує Сполучені Штати. Окрім них, ніхто не може на сьогодні організувати, скажімо так, хоч якісь розмови, хоч якийсь діалог на тристоронньому рівні. Ми, безумовно, хочемо результат. Перше, були повернуті полонені. Так, напевно, точно не всі, але питання вже не в сотнях. Так, все-таки питання вже йдуть в тисячах. І все одно цього недостатньо, але тим не менш. Друга історія, в принципі, ну, діалоги прийшли до того, що американці підтвердили, що дадуть гарантії безпеки. Сьогодні це звучить як звичний факт, але насамперед, ще півроку тому на папері реальних гарантій безпеки, а вони сьогодні вже реальні, ще не було. Безумовно, там ще потрібно більш чіткі деякі механізми проговорити, але вже те, що там є, набагато сильніше, ніж у деяких країн, які мають такі домовленості з Сполученими Штатами Америки. Достатньо там все непогано виглядає. Так само, як це народило і розмову про reconstruction. Тому що коли всі все обіцяють, не факт, що всі все дадуть. І питання не в тому, що ти розраховуєш на когось. Питання в тому, що країна не може після закінчення війни і перехід від військової на ринкову економіку просто не може залишитись без грошей. Це просто серйозний виклик всередині держави для українців. Я вважаю, що ми на це точно всі не заслуговуємо і маємо захистити під час війни незалежність і, якщо чесно, і під час миру ми повинні захистити Україну. І тому потрібна відбудова, розраховувати на партнерські домовленості. Цього всього без цих розмов, так, не тільки в трьохсторонньому, і в двосторонньому, але без цього не було. Тому такі позитиви, незважаючи на те, що все ще не підписано і не домовлено до кінця, але тим не менш цього не було. Що стосується русських, вони затягують час. Але на деякі речі вони все ж таки йдуть. Наприклад, в військовому форматі, я б не сказав, що це навіть вони йдуть. Я вважаю, що вони йдуть, щоб так, не дратувати американців. Факт. Наприклад, ми сьогодні говоримо, як моніторити ceasefire. І сьогодні русські вже живуть з тим, що моніторинг буде очолювати американська сторона. І американці з цим живуть. Це прекрасно. Поки що ніхто не живе, що там повинні бути і європейці. Але це поки що. На мій погляд, їх присутність була би бажана. Але ми все одно бачимо, що не просто на самотік, що ми потім з русскими якось там розберемось, як моніторити. Ні, все-таки американці беруть участь під час припинення вогню в моніторингу безпекової ситуації. Ці питання вже вирішені. Знов-таки, 100% я не можу сказати, бо це не підписано. Але це вирішено. І ми наблизились до питання територій. І американці, і русські кажуть, якщо ви хочете, щоб завтра закінчилась війна, вийдіть з Донбасу. Це правда, вони так говорять. І якщо ви хочете, щоб завтра закінчилась війна, забудьте про станцію. Станція – це ж не тільки гроші, енергетика, так, це ж, скажімо так, це ж все це питання територіальної цілісності. А чому американці у цьому питанні, наче фактично підтримують російську позицію? Да? Я також запитую, але вони говорять, ми не підтримуємо російську позицію, ми просто бачимо, що це вирішення питання. І якщо ми вийдемо з Донбасу, тому що цього хоче Росія, американці дадуть гарантії безпеки. Угу. Тому що після Спочатку того, як вихід, ми говоримо... а потім гарантії. Та одночасно. Вони готові на одночасні рішення. Да. На мій погляд, справедливо, якщо будуть спочатку гарантії безпеки, а потім ми вже більш сильною позицією зможемо говорити про компроміси
з русскими, будь-які, включаючи територію. Бо ж компроміси там різні можуть бути. Я це підкреслював американцям кілька разів. Те, що сьогодні у нас є питання землі, я впевнений, як тільки ми знайдемо хоч якесь рішення по землі, з'явиться ще щось нове. Хтось каже, що хтось забув нам передати, або щось таке, тому що русські відтягують цей час. Не вести перемовини ми не можемо і не маємо права. Є шанс, що американці дотиснуть русських. І дотиснуть русських. І не можна тиснути, я про це говорив, нас більше, ніж русських, тому А що поки що відбувається вони саме так? агресори. Дивіться, я ж сприймаю, як я сприймаю. Я вважаю, що, напевно, це, як сказати, це неприємно визнавати, але зрозуміло, що короткий шлях, або більш короткий, коли ти тиснеш на того, кому складніше. Була така цікава інформація в «Економісті» про те, що позиції українських переговорників розділилися. Є, Буданов, який більше начебто виступає за швидку угоду з американцями, ну, за допомогою американців, да? І всі інші, хто проти. Це правда взагалі? Ні. Звучить достатньо образливо те, що говорить The Economist. Я роблю все, щоб різні канали спілкування українців з американцями або навіть русських з українцями, щоб всі були в одному форматі. А The Economist якраз говорить абсолютно російським наративом, що вони розділені всередині переговорного процесу. Те, що русські їх постійно хочуть ділити, ось це якраз факт. Я боюсь, що The Economist трішки переплутав, видаває бажане за реальність. Русські намагаються постійно це зробити. Швидкий мир з виходом із Донбасу – це якраз ідея русських. Як отримати швидше Донбас без втрат особового складу Росії. А швидке закінчення війни – це якраз наша була ідея. Трамп сьогодні достатньо сильний для того, щоб тиснути на Росію. Він президент, який тільки розпочав другий рік свого президентства. Ми всі розуміємо, як це буває в політиці, коли у тебе середина або кінець твого терміну. Тобто у тебе є різні всередині держави виклики, абсолютно різні. І ти можеш сфокусуватися на внутрішньому більше процесі, ніж на зовнішньому. І тому ось зараз пришвидшення процесу, це я коментую тільки в ракурсі тиску на Росію, і можна швидко закінчити, і менше буде загиблих українців. А те, що The Economist робить, ну, чесно кажучи, між нами не перший раз. І я звертаю на це увагу. Якщо так більш загально, Весь їх наратив, що ми програємо війну. Що ми там в тупіки, чи де там ще там багато різних сигналів, які вони давали впродовж цих років війни. Тому я б спробував різним виданням робити все, щоб переговорники, яких я так непросто збирав в офісі, щоб всі були разом і всі разом працювали, щоб вони залишались працювати разом. А з вашої точки зору, от ми де зараз знаходимося, да? От ви говорите, що є там наратив «Економіста» про те, що Україна програє війну, да? В якій точці зараз знаходиться Україна? Ми точно її не програємо. Ну, це важливо. Не через те, що треба продовжувати. Я багато разів говорив, що це ресурс. Люди – це не ресурс, але окрім людей, це найдорожче. Ми втрачаємо. Нам ще потрібен ресурс фінансовий. Нам дуже складно. Кожного дня у нас не будуються мости, у нас не будується якась інфраструктура, вона навпаки руйнується. Нам дуже складно. Зараз ми думаємо над головним концептом, що робити, як посилити місцеву владу, тому що попереду, вибачте, енергетика. Ось такі виклики. Ми повинні їм допомогти. Вони самі
їм самим дуже складно, скажімо так. Так? Хтось справляється краще, хтось гірше, але все одно це дуже складно. Великий виклик. Стільки ППО у нас немає, скільки нам потрібно. І тому ми по різних напрямках працюємо для того, щоб посилити себе. Але не можна сказати, що ми програємо війну. Чесно, ми її точно не програємо. Взагалі, точно. Питання, чи ми переможемо, так, це питання. Але дуже дороговартісне питання. Тому і пропозиція наша, дивіться, давайте стоїмо там, де стоїмо. Там припинення вогню. Переходимо до діалогу. Ну, а там як вийде вже під час діалогу? Це може питання бути моїм, це може питання бути наступних людей, які будуть займатися керівництвом держави. Це вже, ми бачили з вами різні історичні приклади. Це місяць, два або це 10 років. Тому це абсолютно різні речі. Але точно буде розвиватися країна, і точно не буде війни, і люди не будуть гинути. От я б хотіла повернутися до питання територій, да, тому що ви багато разів говорили, що воно може бути вирішене тільки під час зустрічі лідерів. Да? А як ви собі це бачите? Ну, от, я не знаю, там зустрічаєтеся. Це остання можливість. Ви з Путіним і з Трампом, так? Так і є. І Путін бачить Трампа і думає, та ладно, не треба мені той Донбас. Там, чи, ну, от що це зустріч може Війна бути? це більше, ніж територія. Є деякі речі, які пов'язані з, на мій погляд, з аргументацією лідерів і чи дійсно сторони хочуть закінчити війну. Це дуже важливий момент. Тому що вихід України з Донбасу дає більше запитань без відповідей не тільки для українців, але і для русських, і для американців. Для нас це вже втрата, тому що це оборонні рубежі, це втрата частини наших гарантій безпеки, фізичних гарантій безпеки, які нікуди не дінуться і яких нам не треба ні від кого чекати. Вони у нас сьогодні є. Коли ти що буде далі? Питання. Перше з гарантією безпеки. Що буде далі? Американці кажуть, ну все нормально, ми вам дамо. Дамо що? Раз, два, три, чотири, п'ять. То питання не тільки про зброю. Бо треба, щоб щось якось, сильні рубежі були. І в цьому випадку Україна може погодитися вийти з Донбасу? Ні. Чи Путін побачить гарантії безпеки і вирішить, що йому той Донбас вже не Питання, потрібен? чого Путін, дивіться, Путін говорить, тут дуже важливий момент трьохсторонньої зустрічі. Я поясню, Путін говорить з Трампом про щось, і ми потім отримуємо інформацію від Сполучених Штатів Америки. І так само ми відповідаємо Сполученим Штатам Америки, а вони передають інформацію русським. Американці роблять важливе, що вони роблять цю атмосферу. Але за рахунок чого? За рахунок своєї сили, а також за рахунок того, що вони знаходять слова до русських і до українців. Питання в тому, що в цей момент ми реально не отримуємо чіткої інформації один від одного. Ми завтра можемо зустрітись і зрозуміти, що війна, а ось де закінчення. А можемо зустрітися і зрозуміти, що війна не закінчена і що русські чекають просто поки Трамп. Такі речі, вони повинні обговорюватись на рівні лідерів. Питання не може бути для русських, які мають мільйони земель, мільйони квадратних кілометрів, у них не може бути питання в 5 тисячах. Те, як іноді партнери піднімають питання. Ну окей, поміняйте 5 тисяч на 5 тисяч. Це не про це. Не може бути, що питання про квадратні кілометри. Це про інше для країни, яка, ще раз, має мільйони, і Путін не був на всіх квадратних кілометрах своєї держави, щоб мати ще якісь 5-800, на яких він також ніколи не буде. Ну, разве що захоче там, в Донецьк, я не знаю, чи він приїжджав, я вже не пам'ятаю. Напевно, приїжджав. Але тим не менш. Тобто питання, наскільки вирогідним може бути закінчення війни. На мій погляд, ризик для всіх. Якщо нас змушують
вийти з наших територій, от просто вийти. Це ризик для всіх. Люди, 200 тисяч, які живуть там, і ще сотні тисяч, які туди поїхали. Ви хочете перевиховувати людей, розказати їм, що ви тут не можете жити, або вам тут не потрібно, зараз зайдуть русські. Яка буде їх реакція? Що буде з цими людьми? Навіть якщо американці скажуть, що русські не зайдуть, але ви повинні вийти. Як це може бути? Чому вони не зайдуть? У мене завжди запитання дуже просте. Вони кажуть, наприклад, ви виходите, але русські не заходять. Питання можна? Просте, да. А для чого ми тоді виходимо? Ніхто не може на моє дуже просте запитання відповісти. Повірте, ми будемо стояти, і вони не зайдуть. Так а для чого ми виходимо? Значить, тоді я вважаю, що ми говорили, коли ви кажете, вони кажуть, тому що це вільна економічна зона. А чому це тільки це? Тому що треба це відновити, а інше не треба. І якщо ми відходимо 20 кілометрів, 10, 30, 40, нехай вони також відходять. 20, 30, 40. Американці підтримують цю позицію? Вони нормально ставляться для позиції, але я ж знаю питання в чому. Да. Питання, так а хто там буде? Україна чи Росія? От в цьому питанні. Хочу вас спитати ще про внутрішню політику. Да, будь ласка. Дуже багато зараз всі говорять про вибори. Будуть, не будуть, коли, як. Ви особисто для себе, да? Ви вже прийняли рішення, чи ви будете балотуватись на другий термін, чи ні? А вже ж ні. Це неможливо. На моєму місці ніхто б не прийняв такого рішення. Я маю на увазі адекватна людина. А для чого? Тобто, що воно взагалі в цілому дає країні, яка війні? Ніхто не хоче виборів під час війни. Всі бояться деструктиву, розколу суспільств. А розкол все одно ж буде. То буде. Не буде ж, що є 5 людей, і вони такі дуже-дуже цивілізовані, і один на одного, або вона на нього, чи навпаки, нічого не говорять, мовчать, нічого не роблять, не гризуться, ні там в регіонах не роблять відповідні кроки. Точно, такого не буде. Держава під час виборів сфокусована на виборах. Держава під час війни має можливість фокусуватись виключно на війні, як пріоритет один. Є і інше життя, але іншого не буде без цього. Тому ми змінюємо фокус на вибори з війни. Я вважаю, що це помилка. Я її відкрито говорю нашим партнерам. Коли вони говорять, ви не хочете просто виборів, і я говорю, складно сперечатися. Складно. Я вам скажу, що мені все одно. Мені все одно в цілому сьогодні на вибори, бо це не є в пріоритет. На полиці це із бажаних книжок у мене точно не стоїть. Із тих, що я хочу зараз прочитати. Тому я вважаю, що вибори можуть бути окей, навіть якщо змусити нас під якимось умовами проводити вибори, що нам? Що нам? Нам сісфаєр дадуть на 2 місяці. Я одразу сказав, дайте взимку 2 місяці сісфаєру в складні зимові дні, пішли на вибори. Дайте. 2 місяці буде світло, люди з нормальним відчуттям поваги до їх вибору віднесуться до цього. Навіть якщо законодавчо буде складно, тут вже для інших потім вирішити, легітимно або нелегітимно. Вважаю, що нелегітимно, нехай там далі Конституційний суд або хтось ще вирішить. Але дайте це. Нам цього не давали, не дали. Які питання? Я так до цього відношусь. Внутрішня політика наступна, що русські хочуть, давайте чесно, русські хочуть просто мене поміняти. Так я думаю, що це справа українців, а в кінці кінців вони ж достатньо, такі люди достатньо прямі, можуть так і говорити.
Чи ви думаєте, що ось це інтерв'ю Валерія Залужного, яке вийшло кілька днів тому, і в якому він так доволі критично про вас відгукується, це фактично початок його виборчої кампанії? Ну, напевно, щось. Ну так, напевно, у нас у всіх однакова була емоція. Да, не зарано все це. Ну, на мій погляд, я вважаю просто, що сьогодні обговорювати деталі, про які говорив Валерій Федорович, також дуже негарно, бо ніхто з цього не виграє. Все ж таки йдеться про нашу армію. Вона сьогодні воює. Не буде, і він, я вважаю, не буде виглядати, скажімо так, гарно виглядати, якщо там розмовляти про це і продовжувати тощо. Тому, сказав. Ви з ним не спілкувалися, я думаю, після цієї публікації? Ні. Так? А соцопитування показують, що він, напевно, ваш найважливіший суперник у випадку, ймовірних колись виборів, да, станом на зараз. Чи це щось, що вас там непокоїть? Я думаю, що якщо дійсно він там про це думає, на мій погляд, ще раз треба фокусуватися на інших речах, тому що, а хто сказав, що я піду точно на вибори? Ніхто ж не сказав, що я піду, і ніхто не сказав, що я не піду, бо йде війна. Ось така історія. І ми повинні її гідно закінчити. Там же люди точно зреагують на все і на всіх, судячи по тому, хто як живе, хто як жив в цей час, хто де був і хто що робив. На мій погляд, це і вся відповідь на це. А ви його достатньо добре знаєте за цей час, що ви разом працювали, да? От, на вашу думку, з нього хороший президент би був? Не знаю. Угу. Я не знаю. Це ж питання, знаєте чому? Питання коли? Різний час. Мирний час – одна історія, військовий час – інша історія, повоєнний час – ще одна історія. На мій погляд, президентом може бути будь-яка людина, яка готова не тільки йти на вибори, але ще й бути президентом. Ви, мені здається, кілька разів раніше сказали, що ваше рішення піти на вибори чи ні, воно буде залежати від того, як закінчиться війна. Да. Так? А от ви собі якось у голові це розклали, я не знаю, якщо там ось так, то піду, а якщо ось так, то не піду. Ні. Якщо чесно, ні. Багато всього залежить за ці роки від, чесно, моєї сім'ї. Я не маю права таке сказати, я не втратив час, бо я боровся за Україну, і це моя робота і конституційний обов'язок. І вони так ніколи не скажуть. Але те, що мене точно не було багато часу поруч. Ось це я про вас, у вас теж хотіла запитати, знаєте, таке трошки легше, можливе питання. Да? Проте ви зараз одна з найвідоміших людей у світі. Да? І багато кому, я думаю, цікаво, от як ви живете. От ви там з сім'єю кожен день бачитеся, якщо ви не в поїздках? Ні, не кожен. Ні, не кожен, але я бачу. От зараз у нас було покладання, наприклад, з моєю дружиною. Да, і так ми з нею, на жаль, не поснідали, але побачились. А з дітьми? З дітьми, на жаль, також. Не можу сказати, що складно з сином, бо щоб донька не образилась. Вона вже доросла просто, їй вже 21 рік. Може, іноді їй не хочеться, щоб я з нею бачився в такому віці. Ні, я жартую. Так, мені дуже важливий з нею діалог, вона дуже доросла, і так, іноді ми з нею спілкуємось. Такий у нас з нею тет-а-тет. Важливий дуже. Я розумію, наскільки я багато всього не знаю. І ось це,
як не дивує, а трішки іноді так страшно, знаєш, що ти деякі речі не знаєш. Та. Ну, але вони приємні. Ви бачите, незважаючи на те, що говорять, що я все знаю, що є Служба безпеки, я все не знаю точно. Да. І син, ну просто він там, я вважаю, виховання, ну, мій батько все життя працював, мене виховувала більше мати і дві бабусі. І я знаю, де не вистачає батько і коли. Коли тобі потрібно, не тому що ти краще. Я вважаю якраз, що мати і бабуся можуть виховати краще. Як там, чомусь навчити, багато чому. І тощо. Але є деякі речі, які дуже важливі хлопцю, щоб він їх проговорював з батьком, як такі чоловіки. І ось цього немає. Мало. Мало. Але ніхто не жаліється, тому що у всіх таке життя. Ну, приблизно, я маю на увазі в Україні. 7-8. А є у вас, я не знаю, може ви намагаєтеся там хоча б раз на тиждень, щоб ви там провели, не знаю, годину часу разом? Чи це не реально? Обов'язково. Обов'язково. Є час, і обов'язково ми зустрічаємось. Так, намагаємось. Ну, так, хочемо завжди, щоб там вечеря або там вихідний день. Ну, я маю на увазі, він не вихідний у мене, субота або неділя, але якщо в такий день мати обід, дуже круто. Дуже А крім обіду якщо ще виходить. щось? Якісь є у вас такі Ні. сімейні традиції? На жаль, ні. В кінотеатр я не ходжу, в театр я не ходжу, а діти, коли вони можуть піти з бабусею або там, Алена також майже нікуди не ходить. В магазини я нікуди не ходжу, в кафе я не був жодного разу всі роки війни. На заправці ви десь каву пили, я Ну пам'ятаю. так, так, щоб в кафе з дітьми, да. На заправці так, коли їдеш кудись у відрядження. Так. Тому, ні, знов таки все нормально. Я розумію, що таке умови ці. Да, але такий сімейний день з дітьми, ми кудись пішли, такого немає. А який у вас розпорядок дня? Ви коли встаєте? 6-7 я встаю. Я так сплю ж цікаво, кривоножка мені смс-ить всю ніч, а я йому. Кривоножка, я йому все говорю, що він така сила людина, що всі подумають, що через мої спілкування з ним. Да, ми з ним спілкуємось, ми пишемо один одному ППО, удари, куди, по-різному, гучно розмовляємо, тихо, по-різному. Ми розмовляємо вже такий довгий час. І це в залежності від того, інтенсивні удари або не дуже. Якщо інтенсивні удари, будь-по якому регіону, ми спілкуємось. Тобто ніч з паузами до сну. А так, 6-7 нормально. В принципі, я намагаюся почитати новини, в телефоні почитати трішки новини. Да, це не дуже правильно, якщо чесно. Тому що треба вставати з настроєм, а буває по-різному. Да. А потім я намагаюсь зробити щось фізичне. Вправи. Є такі, знаєте, є такі коло для себе роблю. Навіть швидка така зарядка фізична, там 25-30 хвилин, це вже достатньо непогано. Іноді займаюсь так, більш з вагою, але не кожного разу. Да, побігати на вулиці любив до війни дуже, зараз не бігаю. А дієти ви якоїсь, може, притримуєтесь? Дієта, я намагаюсь не товстіти. Як ви це робите? Як я роблю? В принципі, нормально, фізичне навантаження. І нервуєш, не заїдайте нерви їжі. Ось це, напевно.
Я дуже пам'ятаю ваше інтерв'ю Крістіана Ванпур з пані Оленою, коли ви сказали, що ніхто більше не готує вам сніданки. І у всім стало трошки лячно за ваше майбутнє на ту хвилину. Да. Пані Олена вам сніданків так і не готує, я підозрюю. Ні, не готую. Хоча Олена, ось ви мені нагадали, колись це було. Я вже тепер, коли я говорю, що до війни, це колись. І колись, да, вона дуже класно готувала солянку. Солянку і борщ може приготувати. Так. Коли у вас є вільний час, так, якщо він буває, мені здається, ви говорили, що ви любите кіно подивитися. Дуже люблю. Ага. А що ви останнє дивились? Останній я подивився. Останній я подивився. Зараз вам скажу, що вилітає все із голови. Останній я подивився. Ну, я подивився Нюрнберг. Ну, в записі, не в кінотеатрі, так? Я подивився Нюрнберг і я подивився, мені здається, Battle After Battle, так? Битва за битвою, так? З Ді Капріо і з Пола Андерсона фільм. Сподобалось? Так, сподобалось. Да. Ну, по-перше, мені подобається сам по собі Пол Андерсон. І мені подобається його, в принципі, ну, як сказати, змістовне кіно. Там, де люди плачуть, а я бачу, що це, ну, чесно кажучи, така сатира. Так, іноді. Ну, мені подобається таке кіно. Да. А із такого дуже крутого, ну це вже давненько, ну я нещодавно ще раз передивився. Я люблю дивитись фільми кілька разів, чесно. Так, ну я маю на увазі, подивився кіно, потім через рік, потім ще раз, і тоді відкриваєш для себе багато. Так. А улюблений фільм, який у вас? Улюблений у мене немає. Їх стільки. Я дуже люблю абсолютно різний жанр. Ну, зараз складно дивитися фільми Копполи, дивитися молодих Аль Пачино або Роберта Де Ніро. Роберта Де Ніро у мене була можливість. Ми зустрілись в Нью-Йорку з ним. Так, ми познайомились, він хотів познайомитися, і я хотів, правда. Так, але говорили більше про політику, ніж про кіно, якщо чесно. І так складно дивитися, іноді хочеться подивитися на них молодих. Вони сьогодні зовсім інші, такі талановиті. Ця ціла епоха. Да, ну. І читаєте ви багато, так? Я читаю. Фікшн чи нон-фікшн? Мені дуже подобається нон-фікшн, мені подобається історична література. Що з останнього, знову ж таки? Остання? Ну, остання робота, так, вилітає все, Боже. Ну, зараз, так і не будемо говорити, а то Стюб загордиться. Зараз Алекс Стюб дав мені свою книгу, почав я її читати. Та, він сказав, там є і про тебе, я знайшов один рядок в цілій книжці. Ну, я люблю такі книжки, мені їх багато дарували. Ну, Орел проти Черчилля була. Ну, це, напевно, вже рік назад я її читав. І ще раз потім її брав подивитись. Я багато почитав про Холодну війну, багато книжок. Мені останню я читав про Карибську кризу. Важка книга, дуже важка. Ну, розумієш, як країна може стати дуже швидко розмінною монетою, як цього не допустити. Я більше люблю такої літератури, яка дає мені можливість, напевно, не порівнювати, але використовувати. Я сьогодні більше читаю те, що можна використовувати. А зараз подарували книжку на день народження мені такі історичні особистості, там про не тільки історії Черчилля, ну там дуже цікаві історії про Маргарет Тетчер. Такі книжки. Ще, знаєте, спитаю,
Ви в бункері живете чи не тільки? Зараз ні. Я не живу більше в бункері. Я жив 2 роки в бункері. Ну, як я жив 2 роки в бункері? Я 2 роки жив там, але я працював тут. Я ж кожного дня, з першого дня війни, я знаю, що нас всіх не загнати в бункер. Це головна позиція. Так, іти на ніч туди, сидіти в бункері, розмовляти зранку, вночі, але повертатися все одно треба сюди, виходити. Ну, в принципі, як люди у нас весь цей час йдуть в бомбосховище, йдуть в метро, але головне, на мій погляд, що русським нас в бункер не загнати. І це повинно нас відрізняти від них. Тому що вони, хоч вони і по землі сьогодні ходять в Москві, то вони головою, повірте, вони в реальному бункері знаходяться. Да. А ви ще туди ходите, коли тривога повітряна там? Ні. Зараз не ходжу. Да. Зараз А охорона не ходжу. до цього як? Охорона кричить на мене, що це за приклад для людей. Я погоджуюсь. Я вночі йду. Я погоджуюсь, що це неправильно, але у мене це, це такий шлях довгий. Я, до речі, хочу, ви знаєте, в мене є ідея зараз. Покажіть нам бункер. Так, хочу показати бункер. Але сьогодні не покажу. Шкода. Ну, приходьте. Обов'язково. Так, я збираюсь на днях це зробити, днями це зробити. Я хочу піти і показати, де жили, працювали, і воювали, і все це було, і воно залишиться в пам'яті. Мені здається, що це правильно показати. Звичайно. І я думаю, ось 4 роки війни і дуже багато запитів на інтерв'ю. Думаю, що нам треба туди піти і там поговорити про все. Така є у мене зараз думка. Чудово. За кілька днів, 24 лютого, так? Це дуже довгі 4 роки для всієї країни, для кожної людини, яка тут живе. На вашу думку, що допомагає Україні досі триматися, як це вдається, так? І що дає особисто вам надію? Перше, це, на мій погляд, справедливість, що так не має бути просто в житті. Просто так не може бути. Як люди бачать світ, бачать Бог, бачать. Так не має бути. Вони зло, якщо коротко, і ми точно тут не до чого. Вони прийшли, так просто так неправильно. Тому перше, це справедливо повинно бути. Друге, це гордість за людей, за державу. А все живе, що у нас є, і за тих, хто пішов. Гордість, що є така країна і є такі люди. Я дуже гордий, що я президент. Я передусім гордий, що ми є, ми існуємо. І це для мене друге – це гордість. Третє – це віра. Я думаю, що наші люди вірять, що особливо, напевно, ті, хто знають. Зараз у нас освічені люди, тому що з цією війною більше прочитали про історію України. Точно. Тому що гідність така, знаєте, як так? Хочеться більше знати. Хочеться більше знати. І тому, так, не науковці, але глибоко вже розуміють історію. Це віра, що ось в цей раз ми все-таки відвоюємо свою державу. Бо це точно, якщо дай Бог нам, щоб нам вдалося, це надовго. Це дуже надовго. Може назавжди, надовго, на мій погляд. Безумовно, як там завершиться, як там будуть тиснуть, не тиснуть, але все одно все в нас. Ось це віра. І може банально, але ми ж любимо Україну. Реально, це факт. Любов. Любимо. Просто ти любиш там. Хто що любить? Хтось каже, виходить на балкон і каже, красота, там, бачить небо, а хтось там любить своє село, свою хату. Хтось любить просто людей, які навколо. Багато людей вже поїхало. Мільйони в цей раз, на жаль. Мільйони поїхали. І чесно, хтось там себе знайшов, але більшість, я впевнений, більшість
може навіть публічно заспокоює, каже, ось нам тут дуже гарно. Але всередині я впевнений, що хочуть додому, хочуть повернутися, бо люблять Україну. Так. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, навзаєм.